Про збір коштів на реп-купол для боротьби з дронами для 47-ї бригади оголосила донька одного із смілян, який є командиром підрозділу коригування вогню артилерійської розвідки. Вони зараз на передньому краї бойових дій. Даний пристрій є ефективним в блокуванні ворожих безпілотних літальних апаратів на відстані, а це допоможе нашим захисникам уникнути ворожої загрози з неба та збереже їхнє життя, наближаючи нас до перемоги. Ціль збору – 139 тисяч гривень. Просимо долучитися до збору, адже кожна, навіть невелика сума коштів має велике значення. Рахунок для збору ви бачите на своїх екранах. Ця війна народна, тож не припиняємо допомагати нашим захисникам. Долучаємося.